пісмом зибуче, золотий церкви висяться над ним. Це славний город Єрусалім. Грішники здесь не проходять мимо, скованих ворот Єрусалима. Здесь сюди спішать замалювати гріхи, грішники, священники, торгуються на спихи. Свет генерал, а за ним она слонит колени, что просит у Бога благословения. Грешит до конца и края нет, отчего же грешит наш грех?